Czy ktoś chciał morę piwo, kysu? Soda. Nie? Tak, no co, że normalnie tam upanuli. Tak? Poili. W toalet chodili. No, pognali tedy. I'm sorry.
Из тих підготуватись, настав наш час, наш, тому що ми всі хто? Є Дніпро, а Дніпро об'єднує сьогодні караван, як то Рокфест, пиво, м'ясо, ковбаса, тринделинди, я не оса. Якось так. Що там? Хлопці щось обвиждають, я не знаю. Дівчата, дівчата! Горіх! Ну ти там дивись за своїм горіхом. Ну не за своїм, а за топоним, так? І так, дівчата, поїхали. Дякую вам за всю пісню. Ви її подарували нам якось ментально, а ми її просто поклали на музику. І так, Тоніка! Другу давай! Не так! Подобається, але не так! Ти готовий? Поїхали! Я в руках.